Служба безпеки України в Закарпатській області провела тактику спеціальні навчання на базі міжнародного аеропорту Ужгород. За легендою тренувань, група терористів захопила гелікоптер в аеропорту, забарикадувалася в ньому і захопила заручників. Зловмисники одразу почали висувати свої вимоги економічного та політичного характеру. Терористи вимагали броньований інкасаторський автомобіль з мільйоном доларів, готівкою та 6 бронежилетів. Також вони наполягали на офіційній заяві очільника Закарпатської ОДА про визнання операції об'єднаних сил громадянською війною. В результаті спецоперації правоохоронці знешкодили терористів та звільнили заручників. Тренування проводилися в умовах максимально наближених до реальних. За оцінками координаційної групи, учасники тренувань успішно відпрацювали алгоритми міжвідомчої взаємодії щодо запобігання диверсійним і терористичним загрозам.